Привіт за океану. Королівський монетний двір Канади випустив срібну монету у вигляді писанки. Номінал – $20. Ескіз розробила канадська художниця українського походження Ен Мораш. Аверс монети оздоблений кольоровою емаллю, на ньому переплітаються візерунки та символи великоднього яйця. На реверсі – портрет англійської королеви Єлизавети II. Яйцеподібний гріш створили на знак українсько-канадської дружби. Наклад монети – 5 тисяч штук. І це вже друга срібна монета, випущена у Канаді. Попередня побачила світ торік. Її присвятили 125-й річниці першого українського поселення у Канаді.